Друзі, вітаю всіх. З нами сьогодні людина, яку в ефірі, яку всі добре дуже знаєте. З нами сьогодні поет, телеведучий, громадський діяч, воїн ЗСУ, врешті-решт. З нами сьогодні Петро Мага. Петя, доброго вечора. Всі бачать, що темно за вікном, значить вечір. Ну, в принципі, всі ці місяці, наскільки я знаю, що ти в теробороні, да? Ну так, у нас просто дуже цікаво, скажімо так, тероборона, тому що частина моїх хлопців, з якими я був з першого дня, вже пройшли Херсон, а от частина охороняє стратегічно важливі об'єкти. І тому от у нас виходить, от ті, хто були на Херсоні, ті, хто йшли мінометними підрозділами, вони от чули безкінечно гупало, але у них таких прильотів, наприклад, як у нас не було. У нас минулого тижня просто Господь милував один із об'єктів дійсно такої, скажімо, то, що називають критичної структури, да? Інфраструктури. Охороняли хлопці з мого згоду, прилетіла ракета, і слава Богу, потрапила в болото, я не знав, що воно так здорово все це діло прикриває. Вода з шаром грязюки це все діло стримала, і людина залишила, ну, люди не постраждали, зачепило одного хлопця. Слава Богу, але оскільки в мене постійний контакт там з свободівцями, їм допомагаємо, там Петро Кузик, друг і дуже багато друзів там, то, на жаль, побратимів доводиться ховати досить часто, тому що вони в самому пеклі. Ти ж сама знаєш, що зараз Бахмут і Авдіївка, то є два такі об'єкти. У мене багато друзів воює, тому я знаю дуже багато звідти. Да. Там їм, ну я не знаю, вони як скажені. Там хлопці свободи кажуть, що от вони переповзають трупи і повзуть, каже, іноді просто вже не знаєш як, ну вже мав би спрацювати. А звідки ця скаженість? От здавалося б, да, нормальна людська логіка, ви прийшли в чужу країну, ви воюєте проти людей, які вас сюди не звали, там, ну і таке інше, чи їх зомбують там, чи що, от я не розумію, звідки Наташа, така впевненість? Немає там людського нічого. Ти знаєш, мені Іван Малкович подарував книжку «Забагнути Росію». Тому, Ваня, ти головою вдарився, нашу воно мені, яку Росію збагнути. Але подякував, і я зачарувався, і молодці, що баба Галамага це все діло випустила. Тому що там без оціночних суджень просто випущені спостереження за Московією послами різних часів, різних, починаючи в основному з Івана Грозного. От у нас завжди видумували Ярослав Хитрий став Ярославом Мудрим. Іван Грозний, коли одного разу збрикнув проти татар і був страшно битий і відступив, десь ховався у монастирі там із жінками, з своєю казною. І коли він повернувся, йому татарський посол вручив таку грамоту. Чи сподобалось тобі, вірному васалу кримського хана, який дозволив своєму там псу Іоанну Васильовичу бути князем на Москві, покарання вогнем, мечем і голодом? Від останнього він тебе пропонує врятувати, передав той подарунок і віддав йому і ржавий ніж з пропозицією перерізати собі горло, щоб не голодувати. І от коли посол пішов геть, Іван вирішив вимістити злість. Трупами була забита ріка. Людей виводили на мости, різали і скидали. Гвалтували жінок, вбивали дітей. А звідки це, я не знаю. Ну, Леонід Данилович Кучма, одна геніальна фраза за все життя, але яка? Україна не Росія.
Я не знаю, звідки цей озвірізм. Я не знаю, чому в квартирі у Поклада отут двоспальне ліжко, отут туалет, а гадити треба ходити саме між ними. Я не розумію, чому всі орківські позиції виглядають... Давай скажемо глядачам, хто, можливо, не знає, що Поклад – це наш геніальний абсолютно митець. Герой України, да. Герой України написав, да, і... Він під час окупації 3 тижні був на дачі, сидів в підвалі, але потім, коли орки зайшли до його хати, да, то от вони так себе поводили. Ти знаєш, де він знайшов свою зірку героя України? Де? Знайшли у сусідському домі серед іграшок дитячих. Воно їм нафіг не потрібно було. От стиральна машина – це віч. От я подивився, іноді там продивляюсь якісь там... телеграм-канали там або ще щось, коли є час, і подивився, виявляється, в Балаклії, я не знав цього, хай простять мене ті лікарі святі, які там працюють, там був дуже могутній центр реабілітаційний. І ти можеш уявити, що от вони не могли забрати з собою апарат КТ звідти вивезти, вони просто виламали електроніку. Ну, ноутбуки, там, телефони, таке потрібно. Петя, я знаю про цю історію, але абсолютно дика. 37 пральних машин, ребят. Вам всім по пральній машині купити, чи дідькою, знає, якийсь фетиш. Пральна машина – це така важка штука. Її перти додому, потім ти, як жінка, прекрасно знаєш, що не завжди те, що преться по польовим дорогам, привезене туди, що воно дійде туди у такій якості, що воно буде працювати. Але attention, там же не всюди є водопроводи, не всюди є водогони. Це треба поставити один бак, який би подавав воду в пральну машину, а другий бак, куди би зливав, вони ж не знають, що таке... Ну, слухай, я вже не кажу про каналізацію. На Сахаліні добувають біля мільярду кубометрів газу, а там будинок взірвався, бо взірвався в ньому балон. Там газу просто немає. І вони приїхали сюди, вони побачили, що більшість українських сіл – це Лас-Вегас по сравненню з Архангельськими землями. Розумієш? Я... Так є, Петя. Ну, ми ж раніше це знали. Якщо хтось бував, проїжджав колись по Росії, то ми ж бачили, як виглядають наші села, як виглядають їх села. Оця різниця. Але б такого звірства ніхто все одно не міг собі навіть. Все одно людям впихали в голову, що там все зовсім не так. Нам все одно показували Москву, Пітер. Я вже казав, що найбільшою диверсією проти України була няня Віка. Да? Тобто Максим Шаталін, великий продюсер, все хорошо, по Мерседесі, мамина мама. Це давай новий серіал «Прекрасна няня». Так, моя прекрасна няня, а служницею в неї там по попки шльопнуть і посміятися з дури. Ти дивився? От я ніколи в житті не дивилася російський серіал. Ні. Упаси Господь. Ну, якби ти знала, які наші з тобою спільні знайомі це дивилися і ржали. І да, ми от такі от. Я коли бував там в містах скуплення слов'ян возле моря, да, мається на увазі Туреччина, Єгипет, Емірати, там, Я просто охренював від одного. Ну ви ж українці, у вас же ж там роботи нету, ви всі їздите в Італію мить зад італійським пенсіонерам. От я не знаю, звідки цей наратив взявся. Я схожий на людину, яка миє зад. Ну, вибачте, будь ласка. Я з села, в якому 37 хат, дійшов до звання народного артиста України. Ніколи не мав ні знайомств, нічого, все з'являлося саме по собі. Просто... Петя, на жаль, пропаганда працювала. Я не знаю, куди в ті роки дивилися там українське СБУ, але я розкажу сцену тобі. Один із фестивалів, яких багато проводилися в Криму, десь в 10 років. Я приїхала, це був телевізійний фестиваль. Ну,
були і росіяни. І от українських телевізійників, артистів і російських в Севастополь на якусь там екскурсію відправили. І екскурсовод конкретно йшов і говорив, що скоро тут буде Росія і так далі. І я не витримала, я сказала, якщо ви скажете ще хоч слово в такому тоні і в такому сенсі, то я просто завтра напишу в СБУ заяву. І я потім повернулася і сказала організаторам, слухайте, ви якось підбираєте людей, коли ви на фестивалі пропонуєте роботу, да, в українському місті Севастополь, то такі люди не мають проводити екскурсії, був цілий скандал. Дивись, ти була абсолютно права з одного боку, а тепер скажи мені чесно, ти що не бачила? Я в Севастополі дуже багато працював, їздив вести якісь концерти там для українського флота. А ти не бачила, скільки російських прапорів? Москальських прапорів. Бачила. Пітя, я писала про це статті. Я писала, я колись в авторитетне щорічно після такого фестивалю написала та сама, тижневник написала, що йде експансія росіян в Криму. Тому що коли я там в горах лазила там в поселах, то я бачила там масу російських прапорів, і не тільки по селах, і так далі. Я бачила, скільки російського бізнесу там є, розумієш? Скільки там російських фестивалів. А скажи мені, а хіба ми не були в тому винні? Я ніколи не забуду. Мені зараз знову скажуть, о, ви завжди в інтерв'ю говорите одне і те. Я говорю те, що правда. Покійний Лесь Танюк мав зі мною досить серйозний конфлікт на програмі у Шустера. Добрий конфлікт, не такий, не якийсь там скандал. Коли я сказав, що ми втрачаємо Севастополь, ми втрачаємо Крим, тому що, пам'ятаєш, там змило набережну, да? Там питання було щось, 127 тисяч доларів чи ще щось. Хто перший привів мати? Лужков. По Севастополю їздили тролейбуси з написом «Подарок від мера Москви Ю Лужкова». Він каже, що ви пропонуєте? Ну, я кажу, ну, вибачте, будь ласка, якщо ми і надалі не будемо помічати, що Севастополь – це наша земля. Чому, я писала дуже багато. Чому в Севастополі був відкритий філіал МГУ, а не філіал Київського університету? Чому туди не були відведені кращі педагоги? Він мені сказав, що ви все на матеріальне переводите. На жаль, між ящиками з доларами, які присилав Лужков, і ящиками з маленькими жовто-блакитними прапорцями, які присилали наші, москалям більше подобалося те. І кількість зрадників, колабораціоністів, а на рахунок СБУ, ну ти знаєш, я дотепер дуже багато всього бачив. Бачив відірвані руки, ноги, голови. Їздив на зачистки. От тут, коли на Броварському напрямку на початку війни, надивився такого, що матінко моя зора світова. Да? І ніколи, побратими, ніхто мені ніколи не сказав ні одного слова, що ти там працював на каналі Медведчука. Я ще раз кажу, цих дебілів, які сидять на диванах і залишають на них тільки світ свого двоєжопія. Да? Я працював за контрактом, ти прекрасно знаєш, я його допрацював, я пішов зразу геть. Це по-перше. По-друге, я не приходив працювати на канал Медведчука, так само, як і ти. Ми прийшли працювати на канали, а канали Медведчуку продали, і запитуйте у тих, хто це робив і хто це дозволив. Да? Так я через півроку відразу пішла, як тільки я змогла піти з командою своєю. І так, коли так, там маса полезних ідіотів пише, ви роками працювали на Медведчука, ну що я можу людям сказати, вони не можуть відкрити Вікіпедію, подивитися, де і коли я працювала. Розумієш? Що можна сказати? А тепер я дивлюся, я тут, ціла купа людей з каналу на війні. Режисер Андрюша Журавель. Знаєш, да? Пам'ятаєш Андрія Журавеля? Високий. Зрозуміло, так, да. Ну він пропав безвісти. Є якісь надії, що він в полоні, що його знайдуть. Да? Я дуже хотів би, тому що ми починали разом. Починали в одному підрозділі тут. Да? І вибачте, я вже на другий день копав собі окоп
І літало над нами все, і бухало все, і греміло. І скільки людей, я кажу, я забембався, був на Майдан їздити, ховати побратимів. Да? І мені жоден із них ніколи слова не сказав, тому що до мене на програму ходили свободівці, ходив Нацкорпус, ходили... Так, Петя, все ж аналогічно. Все ж так і було. Ходили і ті, а врешті-решт, як ти кажеш, Служба Божа України мала відслідковувати, хто що говорить. Тому що ти сказала, що ти звернешся в СБУ, я один раз звернувся. Один єдиний раз. Коли я не витримав, коли у нас був товариш Євгеній, який говорив, як депутат Госдури, от чистий русський депутат, ну, який, ну, українцем його ніяк не можна було назвати, як він і не дозволяв себе Євгеном назвати, він був Євгенієм. Мені сказали, а що ми можемо зробити, це народний це депутат. Це хто такий, який це Євгеній був? А це Євгеній Баліцький, який нині гауляйте в Запорізької області, якби тоді всіх падлюк, які працювали на ту сторону, брали за задницю, було б зовсім інакше. Хоч я тобі скажу, до речі, Петя. Зараз, ну, вибач, думку закінчу. Оце, що по нас прилетіло, по моєму взводу, да? Кілька днів перед тим хлопці затримали двох шмаркачів, які скидали по телефону геолокації, які навіть не криються, нам заплатили, ми перекинули. І цієї мразоти по Україні стільки, що якщо закінчиться війна і це все не буде дочищене, доведене до логічного завершення, нічого хорошого з цього не буде, правда. До речі, я хочу тобі сказати, що того самого Баліцького, я йому задавала питання в ефірі, це легко перевірити, як ви можете, будучи українським депутатом, їздити до Криму. І він мені нахабно говорив, що там живуть його сини, і він це робить легально, і нічого такого немає. А він завжди це говорив, там да. Сини, і він до них їздить. Тому, якщо б, я думаю, що СБУ працювало тоді з ними, то багато б чого могло би не бути. Ну, що зараз говорити, да? Про це. Ти поет, ти журналіст. Дуже багато хлопців, журналістів, письменників, як ти правильно сказав, сьогодні на війні. І Артем Чех, і багато інших, яких я, ну, задоволенням зараз читаю, що вони пишуть, як вони пишуть. Як ти думаєш, от хто напише, чи можливо зараз написати, ну, умовно кажучи, на Західному фронті без перемін? Чи можливо зараз дистанціюватися вже і написати щось про війну? Чи поки не буде перемоги, це неможливо зробити? Ну, в мене от книжечка вийшла, називається «Вірші з окопу». Це я, такий от весь воїнственно-красивий там, да? І я писав з першого дня, я писав, знаєш, я писав так, щоб ти могла там щось прочитати. І зразу сказати, що от це було саме в той день, тим більше, що моя дочка, упорядковуючи це все, знизу дописала кожного разу, що ставалося в той день. І от візьме там Наташа десь таку книжечку у руки і в секунду собі щось згадає. Писати якесь глобальне. Ну, це треба зараз піти звідти, залишити хлопців на окопи. І сідати за роботу. Сідати за роботу, ні. А коли ти там ти сідаєш, і за годину ти щось мусиш написати, то це зовсім інше. Це зовсім інше. Я, знаєш, от. От я коли дивлюся... Ну, прочитай щось, Петя, прочитай щось, да? В ефірі прямо зараз. Ну, да. Ну, от дивися, і ти зразу згадаєш, що малось на увазі. Коли на вслух вже вивчені гармати, коли згоріли дитсадки і школи, я думав, що нічим не здивувати країну нашу праведну ніколи. Коли дівча чиясь маленька доня тюльпани людям продає завзято для того, щоб бійцю купити бронік. Хіба нас можна чимось здивувати? Коли в розмовах орки біснуваті описують сільське життя багате, їм рве дахи від туалету в хаті. Хіба нас можна чимось здивувати?
Ми бачимо кров, розруху і насильство. І раптом кажуть світові новини, що європейське стримане суспільство втомилось від конфлікту в Україні. Панове, ви ніде не помилились? Я вірю, що проблем у вас багато, але скажіть, від чого ви стомились? І де потрібно вам поспівчувати? Вам довелося завали розгрібати, де сотнями загинули невинні? Це був не Маріупольський театр, а історична опера у Відні. Напевно, панство, ми чогось не знаємо, і ви такі тотально невеселі, що був приліт ракет не в Миколаїв, а в ратушу відомому в Брюсселі. Чи Бундестаг накрило лютим градом, чи трибунал палає у газі, чи вибухи в Акрополі Еллади і Карлов Муст у Влтаву впав у Празі. Чи Рим зігнав людей у підземелля, в Мадриді йдуть облави і арешти? Чи, може, пекло Сандро Боттічеллі приснилось керівництву в Будапешті? Знайдіть собі, панове, трохи сил, відкиньте варіації мрії і визнайте, що ви його зростили. Тупого нафтогазового змія. Коли на нас напала вперше зграя, ви заліпили погляди і рупор. І хлопці нашим тілом прикривають свій рідний край і вашу жирну дупу. Подлупайтесь у голові і в серці. Гляньте стіни затишного дому і подумайте, панове європейці, що ви реально знаєте про втому. 2 квітня, 38-й день війни. Європа втомилась від конфлікту в Україні. От я хочу, щоб колись через багато років, ну, я не хочу, щоб наші діти це читали, маленькі, не хочу. Я взагалі хочу, щоб, знаєш, так хочеться, от тумблер так. А чому так не хочеш? А мені здається, що навпаки, діти мають знати ціну, тому що буде виборено. Ну, ти, от... Ти згадай, як нас бабушки забембували. Казали, хоч би тільки війни не було. Да, там дідусі казали, там, ну... Ми не розуміли того всього. І я думаю, що якщо маленька дитина буде читати, вона не буде розуміти, про що йдеться. Дуже, знаєш, я вже зараз бачу, у мене є знайомий боєць, якому там завдало дуже сильної травми вибух. Лице-то йому склали, а голову не дуже. І зараз він продовжує воювати в думках, у снах. Довелося пройти через психіатричну лікарню, ми ще будемо мати цих людей дуже багато. Да. Ми ще будемо мати... А дітей скільки п'ять? От я допомагала лікуванню хлопчику, який перестав говорити після вибуху теж. І 3 місяці він взагалі не говорив. А йому 12 років, розумієш? Та, ще буде купа ідіотів оцих. Я воював! Особливо, ті, знай, що ті, хто були там спереду, ніхто цього говорити не буде. Та я знаю. Будуть говорити ті, що в другому, третьому ряду, в мультикамах, обвішані, все. Знаєш, як я вже розказував в одному інтерв'ю, як колись ми в діда запитали, коли зайшли в село, а там танки виїжджали з буквами В. І всі такі, о, живеліни, лави, що там у вас є? Дід каже, проти танків, синок, у нас є автомат Калашникова і любов до батьківщини. І ти так думаєш, йоханий бабаськін, якщо вони зараз повернуться, ну на цьому все. Да? І є якась така, знаєш, злоба така, тому що ти дивишся другий, третій, четвертий ешелон оборони, там сидять хлопці, матінко моя, на обличчі у нього просто знищені батальйони орків, він обвішаний всім. У нього по 2 стечки, у нього там все. Ну, коротше, він на рейндж-ровері, ну, тому що папа забезпечив все, щоб син ніби виглядав як на війні. А для мене дуже важливо, щоб мої хлопці, ті всі, які довірили мені бути їхнім командиром, щоб вони були ситі. Щоб вони були в теплі, щоб вони живі всі повернулися додому. От цим треба займатися. А виставляння безкінечних селфаків. Я пару наших колишніх депутатів, знаю, які встигали об'їхати всі позиції під Києвом, нафотографуватися там, і там, і там. Окрема каста – це прес-секретарі. Можна я грубим таким чином скажу?
Якого хера тобі в центрі Києва, в закритому приміщенні, в студії, забезпеченій повністю, закритій від прильотів, від усього, нащо тобі бронежилет, коли ти говориш від імені якогось із чиновників? От нащо ти в бронежилеті, причому в бронежилеті, в розгрузці, яка, на якій муха не сиділа, ти не знаєш, що таке холод, ти не знаєш, що таке, коли шкарпетки знімаються разом з шкірою, ти не знаєш, що таке чухатися і не мати можливість помитись, ти не знаєш, що таке ганяти щурів, і таке, ой, зараз стало холодно, ця тварь полізла в окопи, аж гай шумить. Ну зате у тебе там на броніку граната висить, а тактичний ніж, от сюди от втикають собі ножі, аптечка, в якій така потреба є на фронті, от воно в цьому всьому мав походить? Ну, я не знаю. А зате, я те запевняю, він буде мати і статус УБД, і все. Ти попитай у хлопців, скільки з них недоотримують гроші, раз, скільки не мають постійних берок. Знаєш, таке берка, да? Бойове розпорядження. Якщо нема берки, значить ти як би самодільничаєш. Ти ще потім будеш доказувати, що ти не верблюд. Просто берок немає. І це є. Попитай на фронті, скільки хлопців не мають військові білети дотепер. І знову будуть доказувати, що вони не верблюди. Стільки всього сумного, стільки всього, але при цьому стільки всього прекрасного. Я пишаюся нашими... Тільки хотіла сказати тобі, да. Людьми, починаючи від тих, хто Бучу так швидко привів у порядок. Я просто в шоці, да, там, скажімо, в Бородянці дуже сильно видно, бо стоять оці... Я їх ніколи не любив, ці білі будинки. Вони так виглядали, як недоробка сплошна. У мене такий синдром вічного закарпатського будівельника. У мене, якщо хата стоїть чисто з цегли і не поштукатурена зверху, значить її не доробили. Знаєш. От. І зараз, коли ті білі будинки, на жаль, обгоріли, вони такі страшні, то Бородянці дуже сильно видно наслідки війни. А в Бучі ти давно була? Давно. Блін, ідеш по Бучі. Я була відразу, як її звільнили, а потім вже не приїжджала. Але треба з'їздити. І що там п'ять? Позрізали, поломані сосни позрізали, паркани підфарбували, порівняли, вікна замінили, дахи замінили. І дуже сильно треба, от, якщо привезти людину і повозити по Бучі, ну, за винятком там, де в Бігостомеля, там, де Ворзеля, де епіцентри згоріли, там, де торгові центри розбомблені. І знаєш, теж мені подобається. А ви звернули увагу? А Рошен стоїть нерозбитий. Та ти що? Mm-hmm. Прям бачу, як зараз Порошенко набрав Путіна і каже, ти знаєш, у мене там Рошен стоїть, а найголовніше, ти ж розумієш, що там же ж Ворзель, Гостомель, Буча, на жаль, попали під роздачу і одних і інших, тому що йшла велика артилерійська перестрілка. І от стояли там гради десь з боку боярки, хрінячили по Гостомелю, по Ірпіню там і все, тому що треба було цю гидоту звідти вибивати. І всі спеціально робили так, щоб не попасти в Рошен. Ну я... Вітя, я скажу тільки одне. От у мене є маркер, коли я розумію, що ця людина дійсно воює, а ця людина сидить на дивані і робить вигляд. От всі мої друзі, і чи навіть просто знайомі, хто воює, ні жодного участі в срачах не беруть. Женя Добровський на Донбасі, там, Ільєнко Андрій воює там теж на Донбасі, а хтось в Миколаєві. Їм, так, хлопцям, нема коли, їм не до того, розумієш, ні, щоб сортувати людей, хто такий, хто сякий і так далі. А так, от негідники, які займаються політиканством, чи роблять собі піар,
на війні. Оці просто не можуть навіть рота закрити без перерви. Якщо ти звернула увагу, то ті, хто там, то вони біля стел з написами Херсон, там, або ще щось, вони то й з'являються епізодично, лише прапор міняючи або кольори національні. А політики приїжджають конкретно сфотографуватися в камуфляжі на фоні чогось. Я не викладаю, наприклад, фотографії з війни. У мене є такі круті фотографії. Вау! Я в мультикамі з закритим обличчям, в камуфляж, весь обвішаний бронік, будь він проклятий, 16 кілограм, ці, які після нього, коли знімаєш, то починаєш злітати. Я з зеніткою, можу зі стінгером собі зробити фотографію будь-які. А нахріна? Знаєш, колись у Смоктуновського запитали Інокентія Михайлович, а чому у вас так мало фотографії про війну? Він каже, де це легко об'яснити. Я воювала, не фотографувався. Я не хочу давати козирну карту ні в руки ні тим, ні іншим. Я не хочу, щоб хтось сидів зараз на дивані і шкварчав і казав, о, морда. Ото, блін, використовую там для піару, щоб послухайте. Я вам хочу сказати, що коли повертаюся додому після мінус 16, там, коли ти надуло, ти кілька днів не був, прийшов у тебе ряха, як бурятський цей самовар такий, знаєш, червоний. Зустрічаю людиною, яка мене впізнала там десь, і каже, о, ха, а я слышав, що ви там где-то видно, хорошо вас кормят, такий ідіот. Пробудь пару днів на вітру, і ти побачиш, яка ти гряха буде після того. У нас люди можуть придумати все. У нас люди, я не знаю, от мені набагато, знаєш, більш зворушливо і тепло на душі, коли я пішов на похорон до Саші Шаповала в театр, в оперний театр наш. Ти прочитав по святу його пам'ять, тому що, ну, хлопця хоронили в закритому гробу, він попав під 120-ку, попав під роздачу, там міномет шваркнув, я не знаю, що там було. І я написав вірш його пам'яті, а балетні зразу підхопили, розповсюдили там по Фейсбуку. І коли я прийшов, і люди, які собою там являють цвіт нашого балету, культури, артисти оркестру, в тому числі дуже похилого віку. Коли вони до мене підійшли, отак кілька чоловік стали, такий кружечок, як аркан. І я зрозумів, що це вони мене обняли. Вони кажуть, дякую вам. От в ці моменти я розумію, за яку країну я воюю. А оці диванники, да Бог їм суддя, Господи. Вони були, є, будуть. Якщо їх послухати, вони мали лічно вбити Путіна при перших пострілах. Кілька годин вони вже телефонували з барселонського оточення, з берлінських котлів, знаєш, от вони. Ух! І дотепер вони там, і додому не спішать, і все хорошо, на курси ходять, ностальгіюють. Ну, Петя, а от про побратимів і хороших хлопців, як ти вважаєш? От знаєш, я часто доводиться мені чути, коли ми говоримо, що буде після війни, після перемоги, чи там стануть хлопці, які воювали, офіцери та інші, чи підуть вони в політику, чи зможуть вони там будувати таку нову країну. Мені часто кажуть, знаєш, будь хорошим воїном, це не означає бути хорошим політиком. Все-таки кожен має робити свою справу. Що ти думаєш з цього приводу? Ти знаєш, я... А це нову еліту, якою вона має бути, якою вона буде? Зараз мене знову проклянуть, тому що я вже не раз казав, що для мене дуже
терпіти не можу активістів і громадськість. Да? Це ті, які безкінечно розказують, як би вони зробили, якби вони вміли, якби вони могли. Я стану на коліна і попрошу пробачення, коли мені покажуть громадського активіста, який очолив якийсь напрямок в державотворенні в нашому, в економіці або ще в чомусь, і досягнув великих успіхів. Вони всі вони знають все, вони обов'язково в кого конфіскувати, хто має бути в Олімпійському комітеті, не в Олімпійському комітеті, я не знаю. Ребят, ну хорошо. От були там з приводу двох людей, з приводу Суркіса і Шуфрича. Як вони могли потрапити в Олімпійський комітет, там ще щось? Я не є адвокатом ні одного, ні другого. А ви що, раніше не бачили 17 чи 18 років, що вони були там? Ви кричите, що... А чого там був Шуфрич? Ну, тому що він тягнув на собі федерацію лучного спорту. І брали на Олімпіаді брали наші лучники медалі. Хочете убрати Шуфрича? Да Бог з ним! Прибирайте зразу, моментально. Тільки можна зразу пропозицію. Хто має очолити цю федерацію? Звідки буде фінансування? Скільки луків ви закупите? Де ви проведете збори для ваших спортсменів? Скільки вони будуть отримувати? Яка буде підтримка? Що з екіпіруванням, з формою, вітамінами, виїздами на міжнародні змагання, оплата перельотів, готелів і так далі, і так далі, і так далі. Ви побачите, як швидко, я перепрошую, здриснуть ті, хто геть ганьба, да згоден. Що далі? Я завжди за геть ганьбу. Геть, всі геть. До речі, Петро, вже якщо ми заговорили про ці речі, я знаю, що у твоєї дружини є фонд, вона збирає там. В доньки. Це донька. Донька, Марія. Тетяна Мага. Ні, Марія Мага. Марія. Марія? Тетяна – це дружина, а Тетяна тільки лайкає і допомагає. Зрозуміло. Вона розібралася. Туди їздить, пакувати коробки, відправляти з ними, але всім заправляє Машка. Знайома робота. Піть, от таке питання. Дуже багато було, немало скандалів останнім часом, пов'язаним з цими фондами всіми. Як ти вважаєш, можливо, фонди потрібні, вони мають збирати гроші на зброю, на якісь речі, тому що, що я можу, я можу купити там те, що я купляю, там 5, 6, 7 старлінків для хлопців, якісь там рації, ще щось. Але фонди можуть купляти щось таке, питоме, вагоме, що потрібно армії. І питання дуже таке хитре. Чи не хитре, не знаю. Чи мають медійні особи збирати ці гроші? Чи можливо... Я уточню питання. Чи мають збирати ці гроші люди, які потім хочуть йти в політику? Отак. Дивись, мені дуже просто, тому що я не збираюсь в політику. Чути мене, да, зараз? Так, чути. Я не буду робити під себе партії. Я не маю родичів серед олігархів і тих, хто утримує політичні партії. У мене сьогодні величезна проблема. Величезна. Оскільки пройшов людяний дощ, в мене заледяніла 6-метрова сосна, яку я саджав, вона була нижче мого зросту, кримська, от з такими голками. І вона вивалилась разом з землею. Мені кажуть, ріж, вона не прийметься назад. Я буду її лебедкою піднімати, буду закріпляти. Я обожнюю працювати в саду, я обожнюю вовтузитися своїм псом, своїми дітьми, рибалку. Знаєш, ще хтось помітив, написав про мене якусь гадость, ну, звісно,
Хорошие машины, хорошие часы, рыбалка на дорогих лодках. Тьох, щось там гедоту. Ну, по-перше, ну я не винен, що ми, люди, з якими я дружу, можуть собі дозволити хороші човни. У мене немає. До речі, човни стояли в Сухолуччі, і орки порозстрілювали на них двигуни. Ну, просто так, щоб людям не залишилося, да? От. У мене немає цього. Нахрена? Це втрата свободи будь-якої. Після одного страшного обстрілу мені вручили медаль, яка називається «За мужність і відвагу». Mm-hmm. І це добровольча медаль. Я розумію, що це найцінніше, що у мене є. Я розумію, що я на більше не заслуговую, тому що ті хлопці, які там лізуть в саме пекло, ті, які на човнах поперлись на Кінзбурзьку косу, це взагалі це треба бути, я не знаю, якими, знаєш, такими нарваними в хорошому сенсі цього слова. Я вже оглядаюся на те, що в мене сім'я, діти, що, напевно, онуки мають з'явитися там. Але от оце в мене залишиться як пам'ять про війну. Більше я пам'яті про неї не хочу, а користуватися соціальним ліфтом для того, щоб злетіти. Ну, у нас вже були соціальні ліфти. У нас через соціальні ліфти я хочу соціальні сходи, щоб людина навчилася. От такі от, як ви, кожен має пройти всі щаблі корупції, обучитися, як красти там. А чому обов'язково красти? От я дивлюся на свою дитину, яка очолює фонд, вона головний режисер театру особистості. Їй вірять, і я радий, що вірять моєму прізвищу. Хоча один раз, знаєш, мене так боляче рубануло, помирав Ромка Вірастюк, брат Василя Вірастюка. Угу. У нього було, знаєш, коли йому робили якісь стенти у Швейцарії, ніхто не хотів вірити, що це людське серце. У нього було дуже великих розмірів серця. І він ніколи не скаржився, ми знали, що потрібна операція, що це все важко. І ми збирали йому на ту операцію в Швейцарії і на ті стенти гроші. І мені якась баришня написала: «А не скажете, Мага, чому я вам не вірю? Та Господи, да твоє право, ну просто». Конечно. Знаєш, чому ти маєш думати, чому вона тобі не вірить? Да діло не в тому. В мене я не знаю, яким треба бути цинічним, щоб тирити з того всього, а політичний вантаж – це теж свого роду крадіжка, це теж крестятничення, да? Особливо, якщо людина потім піде і каже: «Ага, я помагав, от тепер все». Я не хочу нікого засуджувати. Я от бачу свою дитину. Я не можу заставити її з грошей фонду машину заправити. Я кажу: «Доць, ну вибач, будь ласка, ну я так не можу. Ну, я з якихось запасів там жив, зараз вже і того немає. Ну, ти маєш право там чимось розпоряджатися». Це якесь божевілля, вона має відправити все. Ми оголосили збір на свободівцям якраз туди, де Андрій Єлєнко, де Петро Кузик, де Слава Лисенко. Всім передаю велике вітання. Свободівці, люблю, шаную. Треба було 3 дрони. По 340 тисяч, йошкін кот. І треба було на один зібрати до ранку. Ну от, дзвонить мала: «Няню, мені накидали там 75 тисяч, все, відправляю. Через дзвонить ще через якийсь час. Ти не знаєш, хто такий, то такий?» То кажу: «Не знаю. Ще 10 прислали». Знову туди. Я кажу: «Ну і все. І що, ти все переслала?» «Да, все переслала. Все до копійки». От, я такою дитиною пишаюся. Знову таки починають там писати: «А що, государство не помагає? А що, держава не виконує свої?» Слухайте, я цього не знаю. Тому я не ручаюся за волонтерів. Ти ж ніде не знайдеш бумажки, де було написано: «Я, Вася Пупкін, стибрив стільки-то гуманітарки». Ну,
копійці, як завжди, всі люди різні. Одні герої, одні до копійки, інші там по-різному. Ну, то так, як мені здається, що війна послужила тригером для того, що було в мирний час. Сволочі лишились сволочами, а нормальні люди нормальними людьми. Це інтерв'ю на Ютубі виходить, чи де? Так, на Ютубі. Ну, я ж вже знаю, що після нього буде пару сотень хороших, добрих відгуків. Буде обов'язково, значить, і Шустера я вилизував. До речі, у Савіка сьогодні день народження. Ми практично не спілкуємося, він пропав так досить далеко, але я ніколи в житті не скажу поганого слова, тому що я працював з цією людиною. Чому я маю його гадити? Я розумію твою логіку. Да. Я теж ніколи не скажу поганого слова про людей, з якими я працювала, і про команду. Абсолютно вірно. Я людина Медведчука, люди добрі, ще раз кажу. Я Медведчука один раз бачив у себе на інтерв'ю, яке він попросив з ним зробити. А другий раз я бачив в якомусь 90-якомусь році, 94-му чи 95-му, був з'їзд СДПУО в Чернівцях. Я тоді випадково дізнався, що я такий Медведчук. Тому що з'їзд проводили в театрі Кобилянської, де я працював. Пітя, оскільки ти вже другий чи третій раз про це говориш під час інтерв'ю, я так розумію, що це тебе дуже це, ну... А я скажу... Воно, задіває, да? Не то, що задіває. Я добра людина, по суті своїй, а добрі люди, їх іноді воно пробиває. Знаєш, колись Андрюшка Данилко сказав хорошу фразу, каже, прочитаю про себе там 100 тисяч коментарів, що я охеренний. Я прям, ух, який я класний, там все. Мене всі хвалять і все. Потім каже, беру один коментар, Данилко гівно. І все. І каже, я вже не можу спати. Я вже не можу спати, думаю, за що? Ну кому ж я погане зробив? Ну, слухай. У нас всі є ціла купа людей, які я розумію, що те, що можна було пропустити повз вуха до війни, під час війни це боляче дуже. Я це дуже розумію. У нас є купа людей, які навчилися не чути це. Знаєш, а я лягаю там, думаю, а раптом я дійсно десь щось накосив. Да вроді ні. Слухай, я дізнавався про себе, що я кинув дружину з двома маленькими дітками і живу на Позняках з молодухою і регулярно гуляю з цим нагуляним дітонишем в колясочці. Слухай, ну це плата за публічність. Да, ні, ну мені вже хочеться узнати, хто в мене хлопчик там чи дівчинка, тому що, блін, то обідно, десь там я гуляю, а теж до тепер не знаю, хто це, розумієш. Ну це таке, це то, що смішне, ти можеш про себе дізнати, що ти там гей, там ще щось, господи, все, що завгодно. Да? Але іноді, знаєш, такі мерзенні речі, такі. І люди видумують на ходу, знаєш, такий той приклад приведу. Один єдиний раз на програму «Голос народу» до нас на 112-й під час, коли були вибори в президенти, прийшов Порошенко Петро Олексійович. Ніколи в мене з ним не було там ніяких близьких стосунків. Ніде ніяк пересікалися іноді на якихось там концертах, івентах, де він був запрошений як гість. І от він прийшов, йому там влаштували прихильники овацію, да? І він пройшов по колу з усіма привітався, я був як ведучий, і він мені в кінці сказав, дякую, Петро, за програму, вітання дружині. Хіряк, приїхав додому, кажу, а ти що, Порошенка знаєш? Ні, ну, тобто він сказав це, умовно кажучи, з вихованості своєї, ну, такий шаблон, да, привітання. Матінко моя, господи, я в цей вечір узнав про себе, що ми з сім'ями, виявляється, дружимо з Порошенком. Я на Мальдіви з ним літав,
Машини я йому надуваю, причому ротом, розумієш? Я, люди, добрі, ви чого? Ну, от, а знаєш чому? А скажи мені, будь ласка, ти маєш зайвий час, вільний час? Ну, не маю практично, ні. І я не маю. Я перевозив стільки дітей в клініку Амосова з дрявими серцями, оце, що називається порок, да? І от ти кладеш, потім треба їздити, треба щось возити, допомагати. Паралельно в тебе лежить хтось в Шалімова. Інститут ортопедії, хлопці, хай мене простять. Я вже їх забембав вище криші, точно так же Михайло Риган. Та, і от коли ти день і ніч ганяєш, щось комусь допомагаєш, а в цей момент ти маєш ще працювати, ти маєш будинок, яким ти маєш займатися, ти маєш дитинушку, якого ти маєш водити в школу. Да? Я написав, я вже не знаю, скільки пісень, я знаю, що в Паші зібрало тільки 79 моїх пісень. Три концертних програми. І, наприклад, з цієї книжечки «Вірш про Бучу» зробили з нього кліп, який подивилися 7 мільйонів людей. То я не маю часу сидіти, розказувати, хто з ким спав, у кого де позашлюбні діти, хто падла з телевізора. Я телевізор, хай мене Бог простить, ти на мене тільки не ображайся, я одним оком все одно там піддивляюся, як грають Мексика з Польщею, тому що я заскучав за футболом нормально. Ну, поки що ніяк, по нулям вони грають, вже 90 хвилин зіграли, думаю, так і закінчиться. Віті, я говорю нашим глядачам завжди, от своїм глядачам, глядачам тим, хто дивиться тебе і інших моїх колег, кажу, думайте своєю головою. От, а як ви читаєте в мережі брудне, там брудний цей лист, який підписали, я вважаю, люди, які, знаєте, як мені сказали, що там є люди, які не знає взагалі, хто ми такі підписували, да? Ну, я стикалася з цим. Скажімо, що там йшла мова про заперечення анексії Криму. Я кажу, помилуй Бог, я ж написала книжку про це, як анексували Крим. Ні, так я перепрошую, в мене питання. Мені кажуть, до тебе приходили гості, які говорили антиукраїнську риторику. Да, правда. Я їм не давав цього робити. Я казав, вибачте, будь ласка, це неправильно. Але вони народні депутати України. Ребята, є СБУ, є служби, які, ну, ви ж там знімали якусь недоторканність, ти розумієш? У нас доходило до маразма, пам'ятаєш, ну, я не знаю, чи хтось ще зробив стільки мемів в історії України, скільки епізоди з моєї програми, тому що із собачкою, якою розрахуватися за газ, це було у мене на програмі. Це я був тоді в ефірі, коли Женя Брегар сказав, що да, продати собаку і заплатити за газ. Ти ж пам'ятаєш, да? Да. Це ж дійсно має бути. Ну, я ж дізнався, що я провокатор, що ми спеціально знайшли бабушку з одноким псом в Чернігівській області. Цей цуцик потім здох, тому що вже був дуже і старий, і слабий, і однокий. Спеціально я, ну, з'їздив, ну а як же? Я думаю, не з'їздить ли мені на Чернігівщину не пошукати бабушку? І чи не зробити провокацію? Ну, скажи мені, це нормально? Ще хочу повернутися один, якщо вже у нас така відверта розмова сьогодні. Дуже багато оцих, я перепрошую, срачів в шоу-бізнесі. Всі ж твої колеги виясняють стосунки, хто в якому батальйоні, хто там був, хто, значить, такий, хто сякий, хто де співав, хто куди їздив і таке інше. Як ти до цього ставишся? Дивись, на кілька видів вони поділилися. Є ті, хто здриснули зразу, а потім повернулися і роблять вигляд, що вони нікуди не тікали. Ну і продовжують, такі прямо геройські виступають, все хорошо. Є ті, от вскреслились на Монатіка, да? Чесно,
Я ніколи не знав ні Монатіка, ні його творчість. Я знаю одне. Він сказав: ребята, я не герой, я не вмію. Я боюсь, у мене діти. Я як християнин до цього ставлюся з таким, знаєш, ну, розумінням. Я минулого разу, це в мене з тобою друге інтерв'ю. Я одному хлопцю в інтерв'ю сказав, що я розумію природу людського страха. От, по-моєму, єдиний говняний скотський коментар під цим інтерв'ю був з приводу того, що я працюю дотепер по російським наративам, виправдовуючи український страх. І, знаєш, це жах. Я навпаки захоплююся людьми, які приходили в окопи, боялися, переступали через себе. Переступити страх – це дуже серйозна штука. От. Хтось його не переступив. Затоптувати один одного. Ах ти ж, а я от тут ходила, а я от тут ходив, а я допомагала, а я допомагав. Я бачив поранене лице Хливнюка, я бачу Юрку, Юрченка, який безкінечно десь з свободівцями із Карпатською Січчю. Все. Все інше я коментувати не хочу. Хай їздять, хай співають. Ну, я і професійна етика якась. Ми про Угорщину. Петя, про Угорщину хотіла ще спитати, а не можу не спитати. Це скандал стане. Я знаю, що тебе час від часу запрошує угорське побачення на коментарі. Оце з шарфіком Орбан. А що взагалі це все таке? Ну, дивися, я сьогодні фразу його прочитав. Говорить, футбол, а знаєм політико, да? Він сказав, що дослівно, якщо так, я запам'ятаю. Звідки ти знаєш угорську мову? Так, да. Звідки знаю? Так. Да. Ну, я виріс там, де всі говорять угорську. Ага. Він сказав дослівно, що футбол – це не політика, і не треба придумувати і бачити те, чого немає. Тому що... Ніхіра себе, чим на шарфіки малювати Україну? Він сказав, що на цьому шарфіку, ну, умовно кажучи, якщо пояснювати, що він мав на увазі, що там всі землі, де живуть угорці, що всі вони вболівають за Україну, за Угорщину, де б вони не були. Такі гнили пояснення. Абсолютно мерзенне, абсолютно двозначне пояснення. А я ще терпіти не можу пана Сіярто, це міністр закордонних справ їхніх, тому що він народився у нас у Берегові і займається такою гидотою. У нас в Києві є голова товариства київських угорців Тібор Томпа, от він дуже класні коментарі дає з цього приводу. А на рахунок того, все, Петя. У нього повний спортзал людей з Маріуполя, які були забезпечені абсолютно всім. Потім, скільки угорських сімей розселили в себе. Ну, врешті-решт, ну, Угорщина третє місце після Польщі і Німеччини по кількості людей, які прийняла у себе. Тому, знаєш, те, що він цинічний, те, що от... Пан Орбан належить до числа тих, кого зустрічає, спочатку хочеться тюкнути по межі очі, а тоді почати розмовляти. Це є. Він дуже сильно дбає про інтереси і своєї країни, і своєї політичної сили. Тому мене це мало обходить. А от коли такі речі робляться, ну, уяви собі, що зараз Римська імперія візьме і буде випускати шарфіки і картинки там для офіційних осіб, в яких будуть, на секундочку, Римська імперія тих часів, ну, італійці. Або, знаєш, скільки входило в Британську імперію у 1921 році? Коли я дізнався, в 21 чи 19, не пам'ятаю, я був в шоці, 58 країн. Mm-hmm.
давай зараз Англія випустить шарфіки з хотілками про Індію, Пакистан. Ну, понятно. Ну, це називається ревізіонізм, і він в сучасному світі неможливий все-таки. Ну, так от Путін. Путін – це є та тварина, ця істота, це падло, яке, в принципі, після 45-го року, коли світ сказав, ми живемо отак і ми живемо по правилам, людина раптом вирішила, що анексія зійде їй з рук. Да, я думаю, що ні. Однозначно, я вже чекаю, коли Крим буде наш. Я вже от сьогодні там побачила вибухи. І я, чесно кажучи, всі ці роки цього чекала, тому що книжка була написана з таким болем, що я там в кінці написала, що я вірю, що колись я побачу, як Крим знову повертається в Україну. Що хотіла б наприкінці тебе спитати? Для тебе були не перелипки? Ой, завжди. Я ж виняла, я зрозуміла. Отак ти чуєш краще? Я чую добре, чую добре, да. Да? Зрозуміло, що було дуже багато епізодів, ти казав, що я бачив таке, як і руки відривали. От що на тебе справило, можливо, якась історія, яка справила на тебе, ну, велике враження? Знаєш, найбільше, можливо, що б ти зараз згадав. Я скажу, вона страшна. Вона страшна історія. Там все було тільки на словах, але це було, я не пам'ятаю, чи в Димирці, чи десь там вона вийшла із погріба бабуся. Ну, як бабуся? Ну, 74 роки, але оця селянська випаханість, знаєш, от я дивлюся на деяких жінок, які тут живуть у місті, які в 80 років, така леді-леді, да. А коли ти бачиш людину, яка все життя пропрацювала на землі, в якої, знаєш, кажуть, я не плачу, мені в око життя попало, да. От вона вийшла, каже, просиділа в погребі кілька днів. І закінчилася вода. Вирішила вийти. А то каже, виходжу, а по двору ходять два хлопця такі, чи то буряти, чи то якісь чукчі, ну, каже, такі з вузенькими очима. І до мене підходять, автомат наставили і кажуть, а де муж? А вона каже, о, діточки. У мене муж уже 20 років тому помер. І каже, оцей шмаркач, кому там років, ну, 25 від сили. Каже, так у тебе ж то 20 років секса не було. І вона каже, діточки, так мені ж 74 роки. Вона каже, ну і що? І от вони, сміючись, пожартували, вони пішли. Каже, вони її не чіпали. Вони, ніхто до неї і не підходив, і не заходив. Вона каже, а я за той тиждень ледь не вмерла. Каже, у мене кожної ночі був такий тиск, що мені жили розривало. Смієш, я от думаю, що це за люди, яка їх мати породила, що вони так старі. Петя, а може вони і не люди, знаєш? Може ми, Знаєш, для мене є колосальна проблема, страшна проблема. Я не можу підібрати слово для них. Ненавижу, коли їх називають свину собаками, тому що і свині, і собаки – прекрасні тварини. Брати щось там, те, от багато дівчат гідують там опаришів, там ще чогось, боже, прекрасне створіннячко, на нього риба добре клює. Вони того не варті, я не знаю. Я вірю, що серед них там хтось є, там, напевно, той, хто читав Петрарку, і той, хто не хотів би йти. Але якщо вірити їхній же статистиці, у них, по-моєму, 258 тисяч мужиків призивного віку повтікали з Росії. Виродки, якби ви не повтікали з Росії, а вийшли на площу перед Кремлем, то з Росії повтікав би оцей півтораметровий
окурок, недомірок, ця тля, ця гідота, ця мразь. От, я думаю, що багато хто каже, що нашими руками пробують їх прибрати, навіть якщо так і є. Прибрати їх з цієї землі в такій формі, як вони є. Це благородна місія. Це, напевно, так, історична місія. От і все. Це правда, це правда. Дуже дякую, Петя. Слава Україні. І скажу тобі так, бережи себе, тому що нам ще відбудовувати країну. Тому що, а хто, якщо не ми? Дякую, дуже обнімаю тебе і дякую за те, що зі зброєю. Навзаєм, тобі дякую. Так. До побачення. Вірте у те, що все буде добре. Знаєте, ми ті люди, які завжди побачать сонце. От вони завжди... Ми будемо гризти один одного, ми будемо десь штовхатися, але в результаті все одно ми зробимо так, що всім нам буде добре. Я в це вірю. Так і буде. Так і буде обов'язково. Обнімаю, Петя. До зустрічі. Дякую.